Сергій чекає у черзі Богодухівської районної лікарні. Каже, сюди його направив сімейний лікар перевірити легені. Просто була температура, воно виявилося простудне, не вірусна інфекція. Я пішов до нашого сімейного врача, він мене направив. Так, судіть, каже, ну, людина зробила правильно. На фоні цього всього, то, мабуть, я думаю, що краще сходити. Це одна з опорних лікарень в області. У трьох відділеннях – хірургії, терапії та неврології – зараз лікують хворих на ковід. На ранок в них було 83 пацієнти. Та дівчатка капають зараз якраз в палаті. Вже третій тиждень сюди доправляють хворих не лише з Богодухівщини, а й з сусідніх районів та навіть з Харкова, а це за 60 кілометрів. Тому що в обласному центрі місць не було, розповідає заступниця головного лікаря Яна Грищенко. Поступали з Харкова, тяжкий у нас був пацієнт, слава Богу, він вчора одужав, пішов додому вже в задовільному стані. Він був у нас постійно на кисневій підтримці, мабуть, 4 чи 5 діб. Більше півсотні госпіталізованих чекають на результати ПЛР-тестування. У реанімації 9 ліжок. Всі зайняті, каже Грищенко. Реанімаційне відділення на сьогоднішній день маємо повністю заповнене, з підключеними двоє пацієнтів на апараті ШВЛ, і всі інші на кисневій підтримці. Навіть в коридорах розгортаємо ліжко. Не вистачає лікарів-терапевтів, у нас немає інфекціоніста. Але є реаніматологи. Лікарка каже, облаштувати додаткові місця для тяжких хворих медики не можуть, бо немає точок підключення до кисню. Зараз у лікарню везуть хворих ще з чотирьох сусідніх районів. Тож місцеві посадовці шукають додаткові звичайні ліжка, говорить заступник голови реадміністрації Рамаз Гамбарашвілі. Будемо приймати рішення, можливо, розширювати, але у нас всього 147 ліжок, тому лікарня не резинова. Це взагалі в цих, тобто ми ж всі відділення теж повинні працювати. Гамбарашвілі каже, якщо кількість пацієнтів в лікарні не зменшиться, у райадміністрації розглядатимуть питання про можливе припинення прийому пацієнтів. Та куди направлятимуть хворих, посадовець варіантів не називає. Маргарита Дешкіна та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харківщина.